ситуація посеред ваших політичних сил? А як так вийшло, що в молодій партії «Наш край», яка не мала потужної ідеологічної кампанії, не мала потужного ідеологічного лобі, так от неожиданно очутилось дуже багато руководителів комунальних підприємств, комунальних установ, головних лікарів, директорів шкіл. І завжди нам кажуть, що якимось чином побачили в цій політичній партії нову можливість. А сьогодні, наприклад, міський голова Красного Лиману, він, не соромлячись, сказав, в самопоміч бившого регіонала не візьмуть, тому я пішов в «Наш край», бо побачив там багато знайомих облич. А це правда, це правда. Це не в образу представникам «Нашого краю», але так воно дійсно і було. І користуючись моментом тим, що сьогодні нас не просто кандидат на посаду міського голови Слов'янська пан Третьяков, а ще й голова обласного осередку цієї політичної партії, ми хочемо задати те питання, які наші активісти задають вам у Фейсбуці, а ви дуже красиво, ну це майстер, звичайно, це майстер, красиво уникаєте від відповіді на нього. А як так сталося, що, наприклад, Дружковці першим номером, тобто людина, яка закріплена за всім виборчим списком, першим номером є так само активна учасниця просепаратистських мітингів. Так, дуже цікаво послухати про зупинку української армії. Це все відеофіксовано, тому ми нічого не вигадали, не боїмося судових позовів. Цікаво ваше ставлення як керівника обласного осередку партії. І ми говоримо однозначно, що ми не хочемо розколу в нашому обществі. Почему сегодня кто-то, не житель громады, может сегодня вешать ярлыки, обзывать людей рыгами, там, еще сепаратистами и так далее. Если есть в стране законы, пусть этим занимаются соответствующие. Общественность должна поднимать эти вопросы. Безусловно, давайте поднимать эти вопросы, давайте об этом говорить. Но до тех пор, пока человек не получил конкретное обвинение, не надо его оскорблять. И я думаю, самым главным образом, можно я закончу? Если вы задали, умейте слушать. Так вот, 25 числа, и люди дадут соответствующую оценку всем партии и лицам, в том числе в списке «Нашего края», которые есть. Кто-то пройдет, кто-то не пройдет. Давайте не будем торопиться. Давайте дадим возможность людям сделать свой выбор. И все. Тобто для вашого місцевого середку в Дружківці критерій участі і роботи місцевого середування важливіший, ніж критерій причетності чи непричетності? Для нас, у нас прежде всего важно, чтобы человек был неравнодушен и конкретными делами доказывал громаде свое неравнодушие. Вот и все. Кандидату можно. Скажите, пожалуйста, вы признаете Россию страной агрессии? Признаю. Конечно, он тебе сейчас поклянется, что в Украине. А что же тебе подтвердить, чи спростувати чутки про певний вплив на політичну силу «Наш край» з боку народних депутатів, певних народних депутатів з боку Петра Порошенка? Что вы имеете под словом «вплив»? Ну, є певні чутки щодо того, що певні народні депутати з боку Петра Порошенка тут в Донецькому регіоні вчиняють вплив і визначають певні кадрові питання щодо виборчих списків «Нашого краю». Говорят, что курда я. Тобто ви не відповідаєте? Естественно.